Дві горили б'ють один одному пики. Так. Спершу б'є один, потім б'є другий. Ну і так по колу. Не знаю, це ж нудно. Але ми заслужили на більше. В мене чоловік-чемпіон, власне житло, яке він виборов. Буває краще? Треба їхати за кордон. До Англії. London baby. Нам потрібен Ніл Маккавана. Он як. Гаразд, тут же йдете у двері ліворуч і геть звідси. Слухай, отямся нарешті. Ти скоро станеш батьком. Ти бачиш тут ліжечко, може сорочечки, пелюшки, а ти хочеш віддати всі наші заощадження? Я мушу буксувати. То побачимо, що з цього вийде. Янджею, прошу тебе, повір мені, він погана людина. Я гарувала на двох роботах тільки для того, щоб ти міг і далі бити грушу. Коли приїде тато? Я стану професіоналом і зароблю на мільйони. А, ось і він, так? Я більше! Добре, мені не сиди. Нехай хлопче нападе! Паде! Розмах його! Ось так і треба! Що ти думаєш, я комуняк не боявся і злякаюся якогось румуна?